Владне чистилище. У світлий четвер проєкт «Говорить Великий Львів» пропонує дискутувати про очищення політикуму. Кого нам потрібно позбутися, щоб українцям жилося краще? Хто зайвий у владній структурі? Кого забрати, аби серце України билось активніше? У той же час Росія продовжує замилювати очі, бо ми бачимо лише часткове виведення військ з території Криму. Водночас біля східного кордону України ніяких змін немає. Скупчення сил і техніки Росії у військових таборах все ще залишається у Воронезькій області, за кілька десятків кілометрів від кордону з Україною. Чому держава-окупант вкотре бреше? Усе найважливіше у четвер, 29 квітня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.